Щороку 15 лютого вся християнська спільнота відзначає велике релігійне свято – Стрітання Господня. Воно уособлює зустріч усього людства в особі старця Симеона із Богом. Праведний Симеон був одним із перекладачів Святого Письма з єврейської мови грецькою. Перекладаючи одне із передбачень, він засумнівався у правильності написаного, адже там було сказано, що непорочна діва народить дитину. Щойно Симеон хотів виправити дівина дружина, аж з'явився ангел і завадив старцю зробити це. Він запевнив Симеона у правильності пророцтва. Також ангел зазначив, що Симеон зможе сам у цьому переконатися і житиме, допоки не підтвердиться істинність пророцтва. Минуло близько 300 років, і Симеон таки дочекався зустрічі із богонемовлям. Ми читаємо, що Богородиця приносить до храму дитятка Ісуса і приносить за своє очищення на 40-й день від народження хлоп'ятки жертву до храму. І в храмі ми зустрічаємо праведного Симеона, який бере на руки дитятко Ісуса і промовляє до Господа Бога оту хвалебну пісню, яку ми співаємо на кожній вечірні, що нині можеш мене відпустити, Господи, бо побачили мої очі спасіння Твоє. Праведний Симеон у собі являє усе людство. Це є зустріч Господа Бога із цілим людством, що Ісус Христос приходить і зустрічається із своїм творінням. На честь Стрітання Господнього у храмах освячують свічки. Вони вважаються головним засобом для очищення будинку, приборкання сварок, лікування душі і тіла. Їх дбайливо зберігають цілий рік біля ікон і запалюють під час домашньої молитви. Символом Стрітання Господнього є свічка, яку ми освячуємо у наших храмах. Але ця свічка не є лише символом, але є тим видимим образом, що кожен християнин повинен світити тим світлом, яким Господь Бог нас просвітив. А це є світло любові, правди і віри. У народі зі стрітанням пов'язували надію на потепління, адже раніше у цей час наступали морози, які вважали останніми перед весняним часом. Проте отець Василь Копен переконує, насправді така прикмета не має жодного відношення до головного сенсу цього свята. В Радянському Союзі використовували християнські свята, щоб насаджувати свою культуру. І тому, коли ми переживали свято стрітання, то Радянський Союз ввів і вводив через школи, через культуру. Турні заходи, що це є день не стрітання Господнього, що не Господь Бог приходить і зустрічається з людиною, а що це є зустрічається весна з зимою.